Слава Україні! Героям слава! Що ж, вітаю вас з перемогою. В принципі, за рівною грою ви вирвали перемогу. Як вважаєте, за рахунок чого ви переграли сьогодні суперника? Ну, мені здається, що ми більш хотіли. Можливо, із-за цього. Так, була рівна гра. Не. Бажаю, що в наступних іграх вам творчих перемог і успіхів.